Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Такими парадами в TikTok я трішки напружилася. Доброго ранку. Плями жира виводити зеленкою. Ну, питання, а зеленку чи тільки на зелених речах. Там забула сказати. А, там забула сказати? Це було, ну, правильно. Це смішно, але дивіться, TikTok TikTok-ом, проте включайте логіку. Не на все жирне ляпайте зелене. Я взагалі, от я так от, ну, послухаю ті всі, ну, знаєш, лайфхаки, ну, я думаю, що там є певні такі і трошки, ну, такі підставні, знаєш, я куди дивлюся, як люди це роблять, якби я так зробив, ну, то, ну, не знаю, ну, це... Зазвичай те, що наробив би біди. Те, що радять в інтернеті, треба поділити на 10 і не робити все одно. Ну, але бувають і дуже класні. Наприклад, коли ми щось готуємо і тут експериментуємо якісь страви, то виходить і не так, особливо, коли кришку на голову чіпляємо прозоро. Це було ідеальне нарізання цибулі. Цікаво, знаєте, я дивлюся, знову ж таки, запонурилася в iPad і бачу, що наші глядачі надсилають нам не лише під постом, де наша спільна з вами фотографія, а навіть в Direct пишуть правильні відповіді на питання щодо того, як в дитинстві називала Лесю Українку мама. Друзі, це круто, що ви знаєте. Я бачу, що ви пишете цілі історії. Але якщо ви хочете виграти приз, то, будь ласка, шукайте Світлину в Instagram пост за спеціальним запитанням. І там буде теж зображення мавки. Дуже хочеться, щоб кожен з вас, ті, хто пишуть правильні відповіді, все ж таки стали переможцями. А переможець буде рандомно серед усіх варіантів правильних, які будуть під постом. Так, а у нас на зв'язку має бути вже наш журналіст Антон Пшеничний, який сьогодні про погоду і на велосипеді вже. Я сподіваюся, що до Ірпіня ти не на велосипеді їхав. Хоча, знаючи тебе, можливо, і на ньому. Розказуй, де ти, і там якийсь мурал ще буде в тебе. Та, частинку муралу можна вже побачити, але я трошки про нього пізніше розповім, бо, ну, традиційно ми після 10-ї, 22 згадуємо про погоду, і про погоду варто згадати в контексті того, що було і було вчора, та негода, і зараз я в Ірпіні, і Ірпінь, та негода також не оминула, як і сусідню Бучу, до речі, в цих містах також здійнявся дуже сильний вітер, розпочалась пилова буря, пориви були настільки сильними, що як і в Києві валили цілі великі дерева в центральному парку Ірпеня. Дерево впало на лаву і потрощило її. На щастя, там ніхто з людей не проходив, тому що наслідки могли бути катастрофічними. Зараз у місті спокійно, абсолютно ясне небо, пташечки співають, лише в тіні все ж таки такий холодний вітер. І про наслідки вчорашнього тут майже нічого не нагадує, тому що вже все позамітали, вже все прибрали, тому що знаємо, що ірпінські комунальники такі дуже оперативні, вони одразу прибирають усі наслідки. Якщо говорити загалом про погоду сьогодні, то в Україні буде таке невеличке похолодання, температури в усіх областях будуть коливатися в районі 19-23 градусів тепла, і будуть дощі, вони з заходу перемісяться в центр, на схід та на північ, можливі грози, але будуть короткочасні, і хмарність буде мінлива. Ну і нарешті про мурал. Це лише одна його частинка. Це найдовший літературний мурал в Україні. І знайти його дуже просто. Ми в центрі Ірпеня, поруч з нами міська рада, поруч з нами центр обслуговування платників податків. І от напроти входу до центру обслуговування платників податків ось такий мурал. Ми стали біля його центральної фігури. Це Тарас Шевченко. Всю цю красу зараз ми покажемо. Тут дуже багато таких от портретів невеличких. Кожен портрет – це не лише портрет якогось діяча літературного, а ще й цитатка з найвідомішого його твору. Всього таких портретів тут 14, і створила їх художниця Катерина Медвідь. І за її задумом усі впізнавані наші легендарні українські письменники начебто сидять за одним столом. Тарас Шевченко. Йдемо трошки далі. Тут у нас Іван Франко. Підходимо до нього. До речі, Франко з таким чи з телефоном, чи з айпадом. Ліна Костенко щось пише, книжечка поруч з нею. Далі
Так, Микола Бажан, у нього також iPad. До речі, там Леся Українка, позаду залишилась у неї ноутбук. Тобто такі картини наших художників осучаснені. Вони у сучасному вбранні, вони з якимись гаджетами. І, як я сказав, цей мурал є найдовшим літературним муралом України. Але яка його точна довжина, ніхто не казав. Сніданок з'ясую, я взяв з собою рулетку, зараз будемо міряти. Всього портретів 14, зараз замірюємо один з них. Вони намальовані на такому паркані. До речі, цей паркан, оба, ага, більше 2 метрів, нічого собі. Так, два з половиною метри. До речі, цей паркан, він також символічний, тому що коли тут були бої ще навесні минулого року, цей паркан був зруйнований, його відновили, і ось на відновленому вже паркані з'явилися ці портрети. Відповідно, маємо щонайменше, я поміряв тут деякі портрети, оцей більший, 2,5 метри, там є по 2 метри. Умовно, цей мурал літературний має довжину щонайменше 30 метрів. Точно не буду заміряти, тому що все ж таки це багато часу у нас займе. Але ось такий він. Я дуже раджу всім приїхати, тому що тут не лише оці 14 портретів, які можна тут побачити. Поруч там ще один мурал. Він трошки далі, ми не будемо його показувати. Він зображує начебто книжкову полицю, яку очолює Кобзар Тараса Шевченка. А далі також українські книжки. Дуже гарно. Тому дуже раджу всім сюди приїхати, подивитися, зробити світлини, записати відео, тіктоки, чому ні, позначити сніданок, що саме сніданок вам, можливо, відкриє цю локацію. Ще раз нагадаю, що це найдовший літературний мурал в Україні. І знайти його можна в Ірпіні, поруч з центром обслуговування платників податків. Ось така цікавинка з'явилася в цьому місті неподалік від Києва. Колега, вам слово. Дякуємо, Антон. Я так розумію, що в якийсь момент ти зможеш проводити, в принципі, екскурсії муралами Києва, муралами Ірпіня, водити по картини Бенксі. Ну, а я тобі хочу сказати, мені сподобалося поєднання мурал і будівля платників податків. Правильно? Ну, щоб люди, які, ну, тобто, знаєш, якби ці наші видатні письменники, вони так споглядають, а хто носить, хто не носить, хто платить, хто не платить. Це смішне, смішне поєднання. Антоне, дякуємо тобі, дякуємо, будь обережно на велосипеді, і дякую, що сьогодні стільки нам цього і корисного, і цікавого, і практичного розказав. Мосейчук плюс 9 червня о 21:30.